Нагадаємо, що наша область з-поміж 15 тилових регіонів країни, які беруть участь у пілотному проєкті «Пліч-опліч», допомагає з відбудовою деокупованих населених пунктів Херсонщини. Черкащина відбудовуватиме 3 села Високопільської громади – Іванівку, Новопетрівку та Миколаївку. Саме з Іванівки і прийшли хороші новини. Про це повідомляє начальник Черкаської РВА. Валерія Бандурко розповідає, що у будівлю школи влучив ворожий снаряд. Тоді вибило всі вікна та понівечило стіни закладу освіти. У підвалі школи під час окупації жили загарбники. І як заведено у держави терориста, тікаючи, орки залишили після себе бруд, сміття, руїни. Після звільнення Херсонщини до села поступово повертаються родини з дітьми. До робіт із розборів завалів від влучань, демонтажу та підготовки будівлі до виконання ремонтних робіт долучились і наші надзвичайники – Черкаське районне управління ДСНС України Черкаській області. У рамках програми «Пліч-опліч» були направлені додаткові сили і засоби, щоб приступити до наступного етапу – відновлення Іванівської школи. Після завершення ремонтних робіт сюди планують підвозити дітей на навчання із сусідніх сіл, повідомляє Валерія Бандурко.